У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Ще 38 прикарпатців одужали від COVID-19. Про це інформує система моніторингу поширення епідемії. Всього 711 жителів Івано-Франківщини здолали цю недугу. За минулу добу у 21 прикарпатця підтвердили COVID-19, а впродовж доби зафіксували один летальний випадок. Загалом від коронавірусу в області померло 75 людей. Мешканці будинку номер 9 на вулиці Довженкової в Івано-Франківську не допускають до робіт бригаду комунального підприємства «Водоекотехпро». Працівники хочуть підключити два під'їзди із сусіднього 7-го будинку до іншої каналізаційної мережі, яка проходить повз 9-й будинок. Заступник головного інженера «Водоекотехпрому» Іван Палімон каже, що такий ремонт згідно із проєктом, який розробили ще більше 10 років тому. Галина Марічин побувала на місці подій і розповість більше. Світлана Луканюк мешкає у будинку номер 9, що на вулиці Довженка. Жінка проти того, щоб сусідній будинок підключили до каналізаційної мережі, яка проходить повз її будинок. Коли викликали ми всякі станції і так далі, ніхто на це навіть не звертав увагу, поки не дійшло до вищих туди голів. Для чого зараз це все робити і розказувати, які всі модні хароводні прокладають труби? Правильно, труби мають бути у всіх будинках такі, щоб каналізація нормально стікала. Давайте почнемо з цього. Чому там не поставлять нормальні труби, не почистять каналізацію? Чому там не може бути порядку? А з інших будинків, вибачте, гімно має стікати в наше гімно. Валентин Сакара теж мешкає у 9-му будинку. Каже, що через це підключення їхній будинок буде затоплювати нечистотами. З чого почалось? Жалобу появили, що там забита каналізація в сільному домі. Шановний пан знає, що ми робили цей дім, каналізацію. Він каже, що під його руководством зроблено неправильно, ніхто з дому не підписався. Хто приймав? Тому що зараз труби лежать. Вчора дивились спеціалісти, лежать по таким уклонам, що якщо насидять центральну трубу, яку відповідає водотехпром, а за дому вони не відповідають, то вода піде п'ять до нас в підвал. Мешканка будинку номер 7 Ольга Щупар каже, що вона разом з іншими мешканцями ініціювала такі роботи. Там у нас постійно забувається каналізація цього будинку. Людина, яка живе на першому поверсі, в неї там взагалі смерід в хаті, мухи, щурі в підвалі. Ми звернулися з цим питанням водоканал. Це вже 3 роки у нас це питання розглядається. Мер обіцяє, зробимо, не було фінансування. Ну, все ж таки вони погодилися робити. Що пояснили нам у водоканалі? Так, у цьому під'їзді рівень каналізації низький, в цьому будинкові. Але водоканал зараз, коли вони виконують ці роботи, вони піднімуть рівень, їхня каналізація піде вище, наша каналізація в їхню не йде. Для них буде краще. Володимир – працівник Івано-Франківськ водоекотехпрому. Своє прізвище на камеру називати відмовився. Каже, що місцеві вже не вперше їх не допускають до робіт. Ми сюди вже приїжджаємо 3 або 4 рази і постійно стикаємося з цими мешканцями. Хоча вже є погоджувальні документи, вже все є, тільки вони не дають нам урізатися в нашу вже центральну лінію. Тому що мотивація така, що ми їх топимо. Заступник головного інженера комунального підприємства Івано-Франківськ «Водоекотехпром» Іван Палімон показує проєкт, за яким планують працювати. Розповідає, щоб розвантажити мережі, почали перепідключати будинки на новий колектор, що на вулиці Сухомлинського. Поступово, спочатку ми з нижньої точки, з Дорошенка, проклали по Сухомлинського колектор. Потім забудівник фірма «Скол» проклала з району цього, врізалась в новий колектор по Сухомлинського. І потім ми поступово переключали ці всі будинки, які є, на той колектор. Але ніяк не до каналізації житлового будинку номер 9, про що жильці зараз скандують і безпідставно кажуть, що ми хочемо їм весь пустити мікрорайон. По-перше, його неможливо. Тому тільки 2 під'їзди з 7-го будинку буде включено туди. А далі в нас є можливість 7-й будинок зробити реконструкцію каналізації до вулиці Чорновола. Галина Марійчин, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Проєкт із реконструкції спорткомплексу «Електрон», що на вулиці Степана Бандерова, Івано-Франківську, виготовлять до кінця року. А у 2021-му розпочнуть відновлювати споруду. Про це сьогодні кореспондентам Суспільного розповів перший заступник міського голови Івано-Франківська Микола Вітенко. Дискусію щодо майбутнього цього спортивного комплексу минулого тижня розгорнули користувачі соцмережі Facebook. У якому стані зараз спорткомплекс, бачила Тетяна Куліковська. Спортивно-оздоровчий комплекс «Електрон», який розташований на вулиці Бандери, побудували у 1995 році. Тут тренували молодь та проводили змагання з різних видів спорту. Останні турніри відбулись в «Електроні» 7 років тому. Фото сучасного «Електрону» нещодавно у соцмережу Facebook виклав франківець Юрій Чабан. Частина майданчика була захоплена в незрозумілий спосіб заводівником і зведена. Десятиповерхівка, інша частина майданчика перетворилася в стихійну парковку. Ну, а позаду нас спорткомплекс «Електрон». Вибиті шибки, немає ні охорони, нічого, все майно розкрадене. Викрали все повністю, в тренажери, навіть резинове покриття з підлоги. Там зараз сміття, притулок для маргіналів, для безхатьків. Назар Обідняк розповідає, що у дитинстві проживав на вулиці Бандери. Каже, тоді вільний час проводив у спорткомплексі «Електрон». Він був у дуже хорошому стані. Я пам'ятаю, тут було і хороше резинове покриття, тут були баскетбольні щити, тут був на той час один з найкращих у місті тренажерних залів, я пам'ятаю. Потім боксерський ринг, на якому я 7 місяців займався. Тут до нас приходив чемпіон світу по боксу Віталій Копитко, наш франківський боксер. Тобто він нам розказував, показував, коли ми ще були, вчився в класі 7-му. Побачив в Фейсбуці отакі світлини жахливі з цього спорткомплексу. Якось аж сумно стало за наш спортзал, скажімо так, рідний. Спорткомплекс «Електрон» у 2013 році у держави викупило приватне підприємство. У власність міста «Електрон» перейшов у кінці 2017 року. Перший заступник міського голови Микола Вітенко каже, що вже тоді спорткомплекс був занедбаний. Вона була місту цікава в контексті того, що нам була територія біля цієї споруди, яку ми відвели частину території для майбутнього садочку. Це є колишнє приміщення освіти за адресою Бандери 10А. Відповідно, по цій споруді ми, починаючи з кінця 2018 року, замовили проєктування, і згідно проєктування там має бути багатофункціональне споруди, на якій можна буде займатися різними видами спорту. За його словами, основа споруди у хорошому стані, а от всередині планують провести реконструкцію. До кінця року ми будемо мати повноцінний проєкт і вже з наступного року будемо або шляхом бюджетного фінансування, або якісь інвестиційні проєкти все-таки будемо приступати до початку робіт по відновленню даної споруди. Станом на середину попереднього літа були замовлені роботи і виконані так стосовно, щоб обмежити доступ до споруди. І, власне, він був і обмежений до недавнього часу, так, але фактично місяць тому, користуючись карантином, чи що дійсно були частину там до невикраденого майна спилені, решітки, розбиті грати. Станом на сьогодні через освіту ми знову ж таки зробимо певні, скажімо, заходи для того, щоб унеможливити доступ, так само проведемо освітлення. Тетяна Куліковська, Назар Вінтонюк, Олександр Букачук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Верховна Рада може проголосувати за зміни в адміністративно-територіальному устрої, відповідно, і погодити новий поділ Івано-Франківської області. Скоротити кількість районів до 5 – Івано-Франківський, Калузький, Коломийський, Косівський і Надвірнянський. Про це повідомив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. На його фейсбук-сторінці викладено карту із імовірним поділом області. Такий устрій запропонувало Міністерство розвитку громад і територій. В Франківській області буде 5 районів. Нас цікавить Івано-Франківський район. Я дякую всім, хто тоді підтримав. Ми відстояли Івано-Франківський район, центр міста Івано-Франківськ, в який буде входити Тлуманський, Тисманинський, Галицький, місто Буштин, Рогатинський район. Чисельність населення 490 тисяч. 10 листів за місяць написали рідні та знайомі військовослужбовців із Прикарпаття, що загинули в зоні АТО і операції Об'єднаних сил. Приурочені вони проєкту «Листи війни», створеному з ініціативи Департаменту військового капеланства Патріаршої Курії Української греко-католицької церкви. Він стартував 1 травня і триватиме до 30 вересня. Про це сьогодні розповів отець Ярослав Рохман, священик Івано-Франківської архієпархії УГКЦ, духівник груп взаємодопомоги для дружин військових героїв. Докладніше Ірина Андріїв.
Ти був світлом, ти був повітрям, а зараз я сильна. Я знаю, що я з усім впораюсь. Сини ростуть. Ти завжди будеш ними гордитися, я впевнена. Ці рядки із листа, який написала Ольга Кузніцова своєму чоловікові Віталію, який 4,5 роки боронив кордони нашої держави. Спочатку як доброволець, а пізніше як начальник розвідки 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Жінка показує його фото і розповідає, що 8,5 років їхнього спільного життя були найкращими. Хоча 1,5 року, як Віталій Кузніцов загинув у селищі Кримське Луганської області, однак Ольга каже, що тими двома крилами, які піднімають, аби жити далі, є двоє синів. 21 листопада ми зранку переписалися, він сказав, написав, у нас падає сніг. Я кажу, написала йому у відповідь, ти обіцяв при першому снігу повернутися додому. Я пам'ятаю, я зроблю все. Через годину його вже не було. Свій лист жінка писала 8 разів. Спочатку робила це з сином, пізніше дописувала сама. Каже, лист був і криком душі, і можливістю ще раз поспілкуватися з Віталієм і вкотре підтвердити, що він завжди поруч. Сказати дякую. Дякую, що він був моїм мужем. Тому що це, чесно, сьогодні це гордість. Тому що він не злякався. Він пішов і він підтримав, він зрозумів, він ні в якому разі не опустив руки. Він знав, що він військовий, значить він зобов'язаний. Такий проєкт, за словами духівника груп допомоги для дружин військових героїв, отця Ярослава Рохмана, розрахований на передачу емоцій. Священник розповідає, що його написання – це терапія, яка дозволяє пережити ті події. Каже, що ці листи мають ще інше призначення. В багатьох регіонах України після завершення проєкту зібрані листи підготовляться і будуть проведені такі моновистави. Що означає моновистава? Моновистава. Отже, диктор, який зачитує листа. І після того також є обговорення, і також професійні театрали можуть відтворювати деякі сцени із того листа чи з тих подій, які були. Ірина Андріїв, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це поки усі новини. Більше дивіться вже о 19:00 у випуску з Діаною Куржук. Залишайтеся на Суспільному.